Дошкільна та початкова освіта у формуванні системи загальнолюдських цінностей. Саме таку тему учасники інтелектуально-філософського клубу «Вершини» обговорили під час 48-го засідання. До дискусії долучились профільні спеціалісти та ті, кому небайдужий розвиток цієї галузі. Символічно зустріч відбулася між Всеукраїнським днем дошкілля та прийдешнім Днем працівників освіти. Для країни, яка відновила незалежність, це одна з найголовніших тем. Найголовнішим мав би бути міністр молодіжної політики і міністр освіти. І ця тема становлення великої країни в центрі Європи – це якраз освіта. Тобто освіті має бути приділена така величезна увага, бо навколо неї формується сама країна. Ми повинні врахувати ті потреби, ті запити суспільства, які стоять перед нами, яких фахівців ми готові випускати своїх лав і хто саме буде стояти біля підготовки вже нашого підростаючого покоління. Тобто це такий безперервний процес.